Слава Ісусу Христу! Ми з вами маємо продовження наших реколекцій. Запрошую сідати на хвильку. Ви пригадуєте, що ми маємо реколекції із Закхеєм, так? Від четверга ми розважаємо про постать Закхея, і найважливіше, що ми на початку наших реколекцій сказали, що це є така, знаєте, наша дорога, також і наша дорога навернення. І ми з вами дійшли вже до того місця, коли Ісус зустрів Закхея, коли Ісус сказав Закхеєві швидко злізти з дерева, і той стішився, і прийняв його радо, і дійсно та радість його була дуже велика. І відбувається святкування в домі Закхея, бо Закхей зустрів Бога, а Ісус віднайшов ще одного, знаєте, наверненого грішника. І ми доходимо з вами до 7 стишка 19 глави, де Лука пише: «Всі, бачивши те, заходилися нарікати та казали: до чоловіка грішника зайшов в гостину». Знаєте, Лука недарма вживає саме це слово. Лука пише, що всі нарікали. Він хоче показати нам, знаєте, такий сильний контраст між тим, що відбувається в хаті, бо в хаті є дійсно радість. Знаєте, Лука описує це дуже таким гарним словом, яке вживається ще в двох місцях його Євангелії. Я вчора говорила, це була така сама радість, як Марія почула ту новину про те, що вона стане матір'ю Сина Божого. І вона наповнилася радістю. І також, коли Марія прийшла до вагітної Єлизавети, пригадуєте, то Лука пише, що дитя з радості здригнуло з її лоні. Тобто Іван Хреститель з такою радістю скакав в лоні Єлизавети, отже була та сама радість, і в Закхея була та сама радість. Це є, Лука хоче сказати, що тою самою радістю ми наповнимося, коли зустрінемо Бога в Царстві Небесному. Тою самою радістю наповнилися ваші родичі, які зараз перебувають в Царстві Небесному. Розумієте? Це є дуже важливо. Вони мають ту саму радість. Але, знаєте, дійсно, Лука, коли пише, що всі нарікали, він хоче показати той сильний контраст, що в домі панує радість, дійсно така справжня месіянська радість, а на дворі, на вулиці, під домом Закхея, всі нарікають. І коли Лука вживає слово «всі», він хоче нагадати нам, щоб ми не забули і з покорою визнали, що і ми нарікаємо. Як часто ми нарікаємо? І невідомо, як би ми себе поводили перед домом Закхея, якщо б ми там також були, в тому місці. Знаєте, ми нарікаємо з різних причин. На людей, на події, на себе. І Лука пише, що бачивши, що той натовп щось бачив. І тоді виникає таке запитання: а що бачив натовп? Знаєте, що міг бачити натовп перед закритими дверима? Бо двері дому Закхея були закриті. І виникає зв'язок між тим, що люди бачать, і між тим, що люди говорять. Знаєте, єврейська мудрість вчить, що люди бачать те, чого шукають. І те, що в стані зрозуміти,
І не обов'язково те, що лежить в них перед очима. Люди, які зібралися перед домом Закхея, говорять так, як думають. Розумієте? Не те, що вони бачать, а вони говорять те, як вони думають. І якби люди знали, що насправді відбувається в домі Закхея, то вони би перестали нарікати. Вони би почали тішитися, молитися і прославляти Бога. Але тому, що не знають, не розуміють, тому і нарікають. Знаєте, і це нарікання в них має таке релігійне підґрунтя. Бо вони кажуть, що Ісус прийшов додому грішника. Вони не тішаться з того, що грішник не вернувся. А вони нарікають, що Ісус зайшов додому поганої людини. Знаєте, як часто ми з вами, коли бачимо, що до церкви прийшов, особливо ті, які завжди ходять до церкви, що до церкви, може, прийшов хтось, ну, що ходить раз на рік до церкви, той, кого часто можна бачити випившим, той, кого, знаєте, можна десь зауважити на якихось інших гріхах. І ми так собі, о, певно, пішов до сповіді, певно, вже немає з чого посповідатися. Ми так дуже часто можемо думати. Знаєте, я чула розповідь одного священника, і вона мене дуже торкнула. Він розказував, що жінка, його парафіянинка, ділилася, що мала брата, і він все життя пив. І помер. Рідко ходив до церкви, помер чоловік. І приснився їй. І вона питається його, де ти є? А він каже, ну де я є? Ясно, що з Ісусом. Вона каже, ти що, як з Ісусом? Ти, каже, рідко коли до церкви ходив. Ти, каже, ніколи майже не молився, ти що? І він каже, знаєш, за все моє життя ти ніколи не сказала мені, що ти мене любиш. А коли я прийшов, мене зустрів той, який сказав, що мене любить. Ісус бачив моє серце, і Він прийняв мене. І знаєте, і ця жінка, власне, ділилася, як часто ми вміємо нарікати і осуджувати когось, хоч, може, і є за що. Знаєте, бо кожна людина має багато різних негативних вчинків. Навіть і ті, які кожен день ходять до церкви, ті, які найбільше моляться, їх також є за що осудити. Але, бачите, Ісус наголошує на тому, що найперше треба прийняти і сказати людині, що її люблять. І так поводять себе люди, які вважають себе за віруючих і за охоронців закону. Якщо уважно читати Євангеліє від Луки, то побачимо, що нарікання цілий час супроводжують подорож Ісуса. Цілий час. Якщо відкриємо вже другу главу Євангелія від Луки, то прочитаємо, коли Ісус оздоровляє того паралітика, якого спускають з даху. Прадуєте? І він каже, відпускаються тобі твої гріхи. А фарисеї і книжники почали нарікати, хто він такий, а як він може гріхи відпускати? Взагалі, що він собі дозволяє? Чи цю історію, яку ми чули тільки що, вже з Євангелії від Марка, але в Луки є вона також. Коли він прийшов і покликав цього митаря Леві, то також вони, як він додому грішника зайшов. І Лука взагалі пише, що фарисеї і книжники казали, що він п'яниця і ненажера, бо він хоче тільки повеселитися з кимось.
Але люди не бачили, що через його присутність і через ту любов люди навертаються і стають кращими, змінюють повністю своє життя. І ніби, знаєте, до нарікань тої релігійної еліти вже звикли, але Лука не дарма пише, що нарікають всі, всі, розумієте? Релігійна еліта, книжники фарисеї, вчителі закону, нарікав народ, жителі різні, бідні, багаті. І коли Лука пише, що нарікали всі, це означає, що нарікали і учні, які були з Ісусом. Оце важливо. Чим більше люди нарікають, тим більший стає біль Ісуса. Ісус терпить, бо його не розуміють. Ісуса болить, коли люди відрікають рік Божої благодаті. Я вже говорила, що його хотіла за це вбити, тому що він не проголосив, якби не прочитав пророка Ісаю до кінця, бо Ісус зупинився на році Божої благодаті, але речення закінчувалося, щоб оголосити про ще також про Божу відплату. Вони хочуть, щоб краще цей дім Захея був спалений вогнем. Так справедливо, бо він грішник. Краще його знищити, спалити. І ніхто не сподівався, що поважний учитель з Назарету напроситься до того грішника в гості. Ісус знову зустрічається з таким типом релігійного мислення, в якому немає місця до милосердя. Знаєте, така псевдорелігійність. І ця псевдорелігійність дуже часто є як наркотик. Бо, знаєте, зазвичай ми нарікаємо, коли хочемо закрити свої гріхи. Бо коли ми бачимо більшого грішника коло себе, нам стає легше. Ну, легше так є, чисто так, знаєте, на рівні підсвідомості. Що хтось є ще гірший, значить, зі мною ще не так вже погано. Але тут вже та псевдорелігійність стає отрутою. Вона отруює її все довкола. Ісус терпить, бо люди не розпізнають його прощення, з яким він прийшов не тільки до Закея, а до кожного мешканця того міста і також до кожного з нас, які тут зараз слухаються. Ісус мусив би сьогодні заплакати над тими, які нарікають, бо вони згіршуються його милосердям. Пригадуєте притчу про робітників у винограднику, коли Господь дає, одні приходять там в 9 зранку, хтось пізніше, пізніше. І господар дає всім однакову платню. І ті, що прийшли зранку, то нарікали. Чому ті, що прийшли останні, отримали таку саму платню? Господар каже, чому ти нарікаєш? Чому ти заздриш? Чому ти не даєш мені бути добрим до всіх однаково? Мешканці Єрихону мають стати покірними і погодитися на те, що останні можуть бути першими. І не один грішник випередить їх, таких релігійних і побожних, в тій дорозі до Царства Небесного. Якщо не стануть покірними, то ризикують розминутися з ласкою Божою і не розпізнати відвідин Бога. Пророк Ісая пише: «Шукайте Господа, поки його можна знайти, взивайте до нього, поки він близько. Нехай безбожник покине свою путь, а беззаконник свої думки. Нехай не вернеться до Господа, і він його пожалує, до Бога нашого, бо він на прощення прибагатий. Думки бо мої, не ваші думки». І дороги ваші не мої дороги, слово Господнє. Бо так, як небо вище від землі,
так мої дороги вищі від доріг ваших, і думки мої вищі від думок ваших. Знаєте, люди, ті, які стояли перед домом Захея, вони представляють релігійність, яка хоче визначати Богові дорогу. Хоче казати: Боже, отих люби, а тих не люби. Тих милуй, ну а тих не милуй. Тих прощай, ну а ті зовсім ні. Не мене образили, тих прощати нема чого. Знаєте, ті люди намагаються визначати шлях подорожі Бога. Вони організовують літургії, моління, вони запрошують на них Ісуса і тих, яких самі вважають, що вони достойні прийти. Але Ісус не дозволяє собою маніпулювати. Він є вільний від думки більшості. Ісус дає зрозуміти, що не залежить від їхнього релігійного мислення, коли на очах у всього натовпу він входить додому найбільшого грішника в цьому місті. В нього немає поділу на більш чи менш гідних, на більш чи менш релігійних, на кращих чи гірших. Того дня дім грішника Закхея стає домом Господа. Бачиш, як часто я нарікаю. Ти бачиш, як мені тяжко сприйняти різні події, різних людей, яких я не можу зрозуміти. Ісусе, зціли моє серце, зціли мої очі, щоб я міг дивитися на людей і на події твоїми очима, щоб я міг прийняти людей і події з твоїм милосердям і з твоєю любов'ю. Особливо тих людей, які найбільше потребують прийняття. Особливо тих людей, які впали в тяжкий гріх, які давно вже відійшли від тебе. Ісусе, навчи мене приймати себе в своїх слабкостях, не нарікаючи. Ісусе, навчи мене сказати собі: я люблю тебе. Ісусе, навчи мене казати людям, перш ніж нарікати, сказати: я люблю тебе, і Бог тебе любить від завжди. Амінь. На молитву особисту я пропоную вам 19 розділ, 7 стишок, то якраз той, що я зачитала, там, де всі нарікали, Євангелії від Луки, і 15 розділ Євангелії від Луки з 25-го, то є про старшого сина, з 25-го і до кінця, до 32-го стишка. То притча про блудного сина, там про старшого сина, який нарікає. Бажаю вам плідної молитви, запрошую вас вечором о 6-й годині ще на богослуження і ще на одну науку. І завтра вже будуть закінчуватися реколекції. На кожній літургії буде та сама наука. То запрошую вас всіх, щоб ми дійсно могли разом з Акеєм радісно співати Ісусові: Христос Воскрес! Слава Ісусу Христу!